Пернаті – охоронці аеропорту. У Мексиці сапсани охороняють безпеку мільйонів пасажирів найзавантаженішого літовища країни. Їх спеціально навчили розганяти над злітною смугою дрібних птахів. Про відповідальну службу гордих соколів. Дивіться далі в сюжеті. Далеко від людей, терміналів і паспортного контролю Медісон розправляє свої крила в бік злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Мексики. Цей молодий сапсан – один із небагатьох, чиє завдання – перешкодити зіткненню інших птахів з літаками. Це небезпечно. Багато пернатих запросто можуть потрапити в турбіну літака, що призведе до катастрофи. Щоденно Медісон зі своїм крилатим напарником Ільзе охороняють аеропорт від нальоту небажаних гостей. Залежно від погоди, пернаті охоронці можуть кружляти в повітрі близько 2 годин. Як і решта хижих птахів, вони люблять ловити теплі потоки повітря і водночас відстежувати територію на наявність небезпеки. Інші птахи бачать, що хижак неподалік, і саме тому не наважуються підлітати близько до злітної смуги. Примітно, що сапсани лише відлякують інших крилатих, а не з'їдають їх. Біологи стверджують, що так можна зберегти деякі види рідкісних птахів. До того ж, надміру наїджені хижаки не надто охоче злітають угору, щоб виконувати роботу. Ця пара соколиних – не єдині помічники в аеропорту. На землі їм допомагають собаки, які теж навчені відганяти непроханців від небезпечної зони. Наприкінці дня всіх тварин відправляють на відпочинок, аби зранку вони продовжили службу. Ірина Іванова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.